Слава Україні, пані та панове! Ще один день наблизив нас до перемоги. І вже, як завжди, свічка пам'яті за тими святими оборонцями нашими, і за цивільними, і за військовиками, які віддали своє життя за те, щоб ми жили в соборній, сильній, самодостатній і національній, підкреслюю, державі, бо ми вже знаємо, що таке олігархічна держава, ми знаємо, що таке постгеноцидна держава, ми знаємо, що таке пострадянська держава, ми знаємо, що таке постколоніальна держава, але ми ще не жили з вами в національній державі. Коли ми виходили з вами на Майдан 2014 року, то основне завдання наше, передусім націоналістів, про всіляку ліберацію і говорити не буду. Основне наше завдання було національна держава. І саме тоді нас максимально знейтралізували, і ми отримали ось це лайно після 2014 року, яке зрештою і розгорілося у цю велику есхатологічну, але національно-визвольну війну. І наслідком національно-визвольної війни, звісно, що має стати національна українська держава. Основою цієї національної української держави, її фундаментом, її незаперечною ознакою є, без сумніву, мова. Тому ми сьогодні знову поговоримо про мову, і основною причиною до цієї вже звичної теми з моїх уст, як у доктора філології, є начебто заява Ердогана про те, що у кількох питаннях Україна іде на компроміси із Московією, і практично ці питання можна вважати розв'язаними. Перше питання – це начебто наша відмова від НАТО, чого домагається Московія, а друге питання – це ще страшніше, ніж відмова від НАТО, тому що щодо оборонних союзів можна шукати якихось інших варіантів. А от щодо другого питання, іншого варіанту не існує, як зникнення України. Інше питання – це начебто, що Україна погодиться на двомовність. Російська мова буде другою державною мовою в Україні. Що це насправді означає? Це означає, що на території України буде ще одна держава, і війна між тими двома мовами державами не припиниться ніколи. Або одна із тих держав заковтне остаточно Україну, так як це сталося в Білорусі. Білоруси в 1995 році надали російській мові статусу другої державної. Хто сьогодні очолює Білорусію і в якому стані сьогодні перебуває білоруська мова, ми з вами дуже добре знаємо. Ще й до того зберігається загроза заходження в Україну білоруських військ, себто відкриття ще одного фронту для нас. Ну і саме з цієї російської мови на території Білорусі у нас запускають ракети різного штибу. Тобто питання мови – це ще набагато важливіше, ніж питання вступу України до НАТО чи пошуку іншого оборонного союзу. Щойно я розмістила цю інформацію у себе на телеграм-каналі. До речі, дякую всім, хто підписаний на мій телеграм-канал, бо на Фейсбуці я, як завжди, знову заблокована. Щойно я розмістила у себе цю інформацію з «Української правди», з цього надзвичайно ліберального джерела, але я маю там свій блог і через свій блог пропагую націоналістичні цінності, а не оцю ліберальну гниль. Дехто з вас на телеграм-каналі почав писати, що це фейк. Я відмовляюся розуміти значення слова «фейк». Українська мова має відповідники до англізмів, і їх абсолютно не потрібно вживати там, де не потрібно корові сідла. І відразу дехто почав писати, що це абсолютна брехня. Коли я попросила цю брехню спростувати чимось іншим, то надіслали мені інформацію від міністра закордонних справ Кулеби. І що сказав на цю тему Кулеба, я дозволю собі зацитувати. Кулеба сказав, що Україна не буде на вимогу Росії відмовлятися від вступу до НАТО. Це перше. Хоч ми знаємо, що Україна точно шукає ще інші шляхи гарантії безпеки, ніж НАТО, і як НАТО реагує на наше бажання влитися в їхні ряди. Це так, знаєте, двері закриті, але стіну поставлено. І друге, що сказав Кулеба, це для мене набагато важливіше, що єдина державна мова українська, і українці жодною мірою не збираються у цьому поступатися, як і в інших вимогах Москви щодо нашої територіальної цілісності. Отже, я би хотіла остаточно це мовне питання у своїх судженнях перед вами викласти. Жодною мірою не можна допустити розширення московської мови в Україні, тому що це поширення Москви в Україні.
Всі ті, які ще і досі є російськомовними, навіть після того, коли їм ракети у голову влітають, це пацієнти психіатричних клінік. Це за межами філології і це за межами політики. Це не обговорюється. Всі російськомовні, які воюють і є військовиками, це прекрасно, але я би всім їм порекомендувала почитати закон про Збройні сили України, зокрема статтю 13. І щоб вони собі нагадали, що всі накази їм воювати дають державною мовою українською. А накази їх убивати, воїнів Збройних сил України, дають російською мовою. То що їм заважає, врешті-решт, перейти на мову Тараса Шевченка і Степана Бандери? Тепер у нас знаходяться такі ідіоти, які розповідають, що, до прикладу, в Швейцарії є 4 мови. Швейцарія – це країна, яка складається з 4 історичних кантонів, які ніколи між собою не воювали, які ніколи не перебували в стосунках загарбання чи окупації. Так історично склалося, що в кожному з тих кантонів є своя окрема мова. І якщо ти, до прикладу, приїдеш до німецького кантону в Швейцарії і не знаєш німецької мови, ти не отримаєш там роботи. Тому це не витримує жодних аргументів. Так само, як не витримує жодних аргументів те, якщо хтось каже, що рускоязичні воюють. Ото якби вони не були рускоязичні, то не воювали би ні рускоязичні, ні українці. І останнє. Немає поняття російськомовного українця. Це оксюморон. Це русские. Всі, які говорять російською мовою, це є русские. Або яничари і манкорти. Якщо вам не подобається те, що каже Ірина Фаріон про це, і ви вважаєте її за різкою і за радикальною, то я процитую вам свого колегу, якого я дуже шаную, юриста із Польщі, до якого наші прекрасно чарівно-казкові переселенці завезли русський язик. Ось що про це каже шановний правник Пшемислав Маркевич. Можливо, прочитавши Пшемислава Маркевича, до декого з вас дійде, що будь-які українські бажання, які минають мову, збудовані на піску. Що це наша земля, це наше небо, і це наші стіни, і це наш дім. Це казав ще свого часу Гайдеггер. Мова – це дім, у якому живе нація. Отже, що каже пан Пшемислав? Країна, яка нещодавно разом з, що мешкає в країні, яка нещодавно разом з Чехією і Словенією запропонувала 10 кроків розв'язання московсько-української війни, про які я вам повідомлю згодом. Я ще не оголосив конкурсу на телепня року, а вже вигулькнула купа кандидатів. Це українці, які кидаються на мене у відповідь на мої дописи, в яких я бідкаюся на натовп російськомовних біженців, дуже правильно названо саме так, натовп, на вулицях польських міст. Ті українці повторюють московську пропаганду, що я нібито сію розбрат між громадянами України. Господи, скільки дебілів, те саме каже на мою адресу. Нешановні телепні, я також звертаюся саме так, як пан Пшемислав. Нешановні телепні, захисники руського язика в Польщі, а я кажу захисники руського язика в Україні. Ви не лише п'ята колона Путіна, ви ще й додатково йолопи. Мені геть по цимбалах ваш розбрат з малоросами. Я пишу про все, що відбувається в Польщі і що я сприймаю як поляк. Моя країна дозволила заїхати на свою територію 2 мільйонам громадян України, серед яких катастрофа. Катастрофа, ганьба, огидство і блювотиння. 80% російськомовні. І вони тепер юрбляться на польських вулицях, польських міст і своїм руським язиком гидять польське повітря, спочатку вони гидили українське повітря, гидять польське повітря і своєю російськомовною присутністю паскудять польський простір, польських міст, так як сьогодні паскудять львівське повітря також. Мої польські вуха в'януть від цього руського язика ваших людей, мені соромно за цих виродків. Коли мої польські вуха чують цей язик, то мій польський мозок під впливом багаторічного польського патріотичного виховання збільшує мій польський тиск. Мій також. Бо саме в українськомовному вихованні я і формувалася. Моє польське тіло проймає польський трепет, бо я, як поляк, починаю усвідомлювати, що українізація сусідньої країни не відбулася. А не відбулася тому, що таких, як Фаріон, не допускали до влади і панічно боялися. Тому що малі не визнають великих, а боягузи сильних.
Там, де ви були 30 років тому, там ви і опинилися нині. Я це констатую своїм польським мозком, коли на вулицях польських міст я чую російську мову з вуст дітей та підлітків України. Це катастрофа. Більше принизити дитину свою, ніж коли вона говорить російською мовою, неможливо. Росте чергове і чергове покоління граждан України, що втрачене повністю і для української мови, і для українців. Українства як такого. Я на вас, російськомовних та захисниках руського язика в Польщі, давно вже поставив хрест. Вас для мене не існує. І я це вам пишу своїми польськими пальцями на своєму польському комп'ютері, що стоїть на польському бюрку в моєму польському будинку біля польського міста Познань. Фантастика! Ось вона сила польського духу. Ось вона незнищенність націоналістичної Польщі. Якщо ви, захисники руського язика з України, там живете, заберіть тих 1,5 мільйона російськомовних громадян України до себе. Прихистіть їх і пожалійте. Бо так вони тут з боку таких поляків, як я, страждали, бо я на них дивився скоса і робив їм зауваження, так як я їм роблю зауваження тут у Львові на кожному кроці і жену під три чорти. Що не хочу чути у себе в Польщі мови Путіна. І я у Львові також. І в цілій Україні також. Заберіть їх, українці телепні, захисники руського міра до себе. До Львова, Луцька, Івано-Франківська. От хай Садовий їх забере до себе і поселить в своєму особняку. Бо це він в 2014 році говорив «Львов, говорить по-русски». Андрій почув, забирай тих рускоязичних з Польщі до себе під Шевченків-Гай. Тернополя, Вінниці, Рівного, Хмельницького, Кропивницького, Ужгорода. Чи туди, де живете, або звідки ви родом, заберіть їх до себе. А в нас зникне питання російської мови на польських вулицях. І ви вже не будете змушені на мене кидатися за те, що я не хочу чути російської мови в своїй країні Польщі. Второпали блискучий, неперевершений текст, який не потребує більше жодної аргументації, крім як вихолощення руського язика із України, основного інструмента руського міра. Але є і позитивна інформація, яку я вам готова зараз зацитувати у контексті функціонування мови Путіна в Україні, тобто основного тавра колонізованого мозку українців. Остання соціологія, яку робила група «Рейтинг», засвідчує нам, вперше за всю нашу історію найбільшу кількість українців, які підтримують винятково державний статус української мови. А саме, за результатами опитування, 83% українців, пане Пшемисливе, почуйте, може вони ще мають якийсь шанс, 83% українців хочуть, аби українська була єдиною державною мовою в Україні. І ці 83% охоплюють абсолютно всі терени України, серед них і південно-східні, і зокрема східні України, східна Україна. І ці відсотки охоплюють усі групи вікові, від юних до зрілих і до людей поважного віку. Відсотки обнадійливі. І мені, власне, так здається. Чи справді це говорив Ердоган? Чи оце через Ердогана цю фразу закинуто в суспільство, аби українське суспільство Зеленський таким чином збадав на його ставлення до російської мови? Я не вважаю такий хід чесним, вважаю такий хід бридким і відворотним, тому що не існуватиме України, якщо не існуватиме тут української мови. Наша з вами історія довела, що саме відсутність української держави була заступлена присутністю української мови. І ми змогли відродити українську державу тому і тільки тому, що українська мова очолила всі національно-визвольні процеси. І найяскравішим представником у тих процесах відродження держави як мови і мови як держави був Тарас Григорович Шевченко. І останнє – це про рускоязичних, які воюють. У мене запитання до вас таке. Слухайте, хлопці. Українська повстанська армія. Чи можна собі уявити хоч одного вояка Української повстанської армії серед 250 тисяч, кажуть, що така була кількість у часи найбільшого згромадження цієї героїчної інституції. Так от,
чи був серед українських повстанських вояків культ польської мови. І це попри те, що польська мова в Галичині почала панувати щонайменше від 14 століття. Від 14 століття і до 1939 року. Чи говорили вояки української повстанської армії польською мовою? І чи називали вони себе патріотами? Українськими, якщо говорять польською мовою, і навіть більше рускоязичні, запитаю вас ще інше. Засновник організації українських націоналістів був змішаного роду. Мама Євгена Коновальця була полькою, батько був українцем, але мама своїх трьох дітей, хлопців, живучи в Україні, виховувала саме в україноцентричному націоналістичному дусі. І вона собі просто не могла би навіть уявити, що її син, який був засновником організації українських націоналістів, міг би говорити польською мовою. Ось такі сьогоднішні підсумки дня, на мою думку. Ну, а звісно, що найцікавіше, що ще сьогодні відбувалося, це я мушу вам зацитувати, бо одночасно хочу неймовірно подякувати тим державам, які виступили із такою ініціативою. Отже, це ініціатива трьох держав, а саме Польщі, Чехії і Словенії, які висунули свій план порятунку України із 10 пунктів. Чесно кажучи, мене дивує, чому тут немає Великобританії. Ми ж так тішилися з того, що створено УПА, Україна, Польща і Англія. Ну, але ми бачимо, що на порядок денний висувається іще одна трійця, яка є щитом захисту України, зокрема. Отже, перша вимога – відключити всі російські банки від SWIFT, бо хоч як розповідає нам Західна Європа, московити далі використовують цю мережу розрахунків. Друге – запровадити єдину політику надання притулку для російських солдатів, які відмовляються служити злочинному режиму в Москві. Це дуже цікаво. Їх, отих російських солдатів, звісно, варто би було обов'язково перевиховувати на працях Степана Бандери, на Кобзарі Тараса Шевченка і на піснях гурту «Кому вниз». Третє – повністю зупинити російську пропаганду в Європі. Четверте – заблокувати російські кораблі в європейських портах, на чому неодноразово наголошував президент України. Ввести таку ж блокаду автомобільного транспорту в Росії і з Росії. Запровадити санкції не лише щодо олігархів, але і щодо всього бізнес-середовища. Сьоме – призупинити видачу візи всім громадянам Росії, які хочуть в'їхати в ЄС. Всі – замкнути їх там. Замкнути і зверху ще забетонувати бажано. Запровадити санкції проти всіх членів путінської партії «Єдина Росія». Запровадити повну заборону на експорт у Росію технологій. Нехай скочуються у 18 століття, в то 18 століття, коли вони нас, українців, знищували руками Петра І, Екатерини II і всього іншого їхнього шмельцу. І десяте. Виключити Росію з усіх міжнародних організацій, тому що аморально сидіти зі злочинцем, з державою-терористом за одним столом. Прекрасні. 10 кроків. Нічого кращого я досі не чула. І якщо це не зупинить війну, зазначає прем'єр-міністр Польщі Матеуш Моравецький, то треба йти далі. І ось що каже цей гідний і великий чоловік, абсолютно під стать моєму попередньому авторові, якого я цитувала у ставленні до москворотих. І якщо ми не можемо запровадити ефективні санкції, у нас немає вибору. Ми повинні захищати народ України нашими власними щитами. Ось така потужна сила стає поряд із нашою українською звитягою. Хто меча підняв, від меча і загине. Це біблійна теза. Дякую, що були з нами. Ширте наше відео максимально, тому що ви тут знаходите суб'єктивну інформацію, але абсолютно відверту, правдиву. Це не просто правда, це моя віра в те, що я роблю і в те, що я говорю. Ми наблизили ще один день до нашої великої і тріумфальної перемоги і до розпаду Москви. Слава Україні, героям слава і слава Збройним силам України, українським Збройним силам.